Українці потерпають від інтернет-шахраїв. Активізувалися аферисти неабияк від початку війни. Лише на Прикарпатті щомісяця понад 200 постраждалих. Які нові схеми вигадують злочинці? Що потрібно знати, аби їх розпізнати? Та як борються з інтернет-шахрайством поліцейські? Про це все далі. Тут у вас сторінка з магазином. Через тиждень-півтора зроблю замовлення. Добре, як вам краще, зараз знижки є, далі буде дорожче. Я просто не знаю, коли мені кошти надійдуть. Можливо, це буде швидше, але замовлення буду робити однозначно. На цьому оперативному відео працівники відділу протидії кіберзлочинам проводять обшук вдома в Шахрайки. 20-річна жителька Прикарпаття тривалий час видурювала гроші, продаючи неіснуючі смартфони. Робила це через сторінки онлайн-магазинів в соцмережах. Клієнтів приваблювала великими знижками. А коли ті переховували її передоплату, одразу зникала. За такою схемою аферистка шукала щонайменше 10 людей на загальну суму 150 тисяч гривень. На Фейсбуці я знайшла оголошення про отримання допомоги усім малозабезпеченим сім'ям. Там пише детальніше. Нажала кнопку і там пише, що можете отримати 13 200 допомоги, якщо ви малозабезпечена сім'я. Ну, так, як мені потрібно, пенсія маленька. А це вже інша шахрайська схема, жертвою якої стала пенсіонерка. Жінка клюнула на гачок аферистів в соцмережах про фінансову допомогу. На фейковому сайті одного з українських банків залишила шахраям усі свої особисті дані і навіть пін-код від кредитної картки, яку злочинці миттєво почистили. Боже, та мені страшно було погано. Я її так без грошей, люди добрі. Я просто повірила, що в мене на карточці немає грошей, і думаю, нічого в мене не знімуть. Вони з кредитки зняли. Подібних звернень від ошуканих жителів Івано-Франківщини, кажуть, в поліції надходять по кілька сотень щомісяця. Шахраї неабияк активізувалися від початку війни і постійно вигадують нові схеми виманювання грошей. Шахраї підлаштовувалися під потребу людей. Умовно, можна з початку війни скласти такі основні види шахрайств, які були. Це псевдоблагодійність, це продаж в інтернет-мережі неіснуючих товарів, техніки, будь-чого. Це фішинг, це метод соціальної інженерії, здача в оренду неіснуючого житла. Та одним із найпоширеніших видів шахрайства в мережі і далі залишаються липові інтернет-магазини та фішинг. Фішинг – це метод шахрайства, який означає створювати посилання та отримати персональні дані від людей. Фішинг сам по собі є риболовля. Риболовля на персональні дані, риболовля на банківські реквізити, банківські карток. Зараз на екрані ми бачимо приклад одного з фішингових сайтів, зроблених під один з українських банків. Для того, щоб відрізнити фішинговий сайт від оригінального сайту, варто звертати увагу на URL-адресу сайту. Тобто на даному прикладі ми бачимо, що до оригінальної назви банку додано ще додаткові символи. Михайло працює інспектором у Франківському відділі протидії кіберзлочинам. Його головне завдання – знаходити такі фішингові сайти та блокувати. Роботи, каже, в нього чимало. Від початку року разом із колегами заблокували вже більше 16 тисяч таких інтернет-сторінок. Останнім часом дуже популярна тематика є підтримки, є допомоги. Виплати від держави, виплати для ВПО. Зараз підрозділами департаменту кіберполіції постійно ведеться боротьба з цим видом шахрайства. Блокуємо доменні імена для таких сайтів. Тобто в інтернеті вони все одно залишаються, однак якщо за ними переходити, то просто-напросто нічого не буде відбуватись. Сторінка недоступна і все. З грудня місяця була проведена зустріч з Національним банком, Національною поліцією та Міжбанковою асоціацією ЄМА. І був розроблений метод блокування фішингових посилань тих самих. І з початку року дуже багато заблоковано цих фішингових посилань. Та попри активну боротьбу із інтернет-шахраями, багато українців все одно потрапляють на гачок аферистів. А все тому, кажуть кіберполіцейські, що нехтують базовими правилами інтернет-гігієни. Слово «завдаток» – рівноцінне слово «шахрайство». Про це треба постійно обов'язково пам'ятати. Далі, в даному випадку, коли ви хочете щось вказати, хочете щось купити, не переходити за невідомими посиланнями, не вказувати реквізити банківських карток, не повідомляти будь-кому про будь-яку персональну інформацію про себе та свої реквізити, далі поставити двофакторну авторизацію на будь-яких соціальних мережах, соціальних акаунтів. Дотримання цих простих правил, кажуть правоохоронці, не дасть аферистам шансів збагатитися за ваш рахунок. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».